Привіт, народ, ми з України. У нас сьогодні знов культивація, але поле це після оранки кукурудзи. Декому подобається наша культивація, а дехто хоче обламати чи щось доказати, а нам до лампочки. Ми робимо, як ми вміємо. Думаю, різниці видно прекрасно, як було, як стало. І не кожне куплене знаряддя буде так працювати, як зроблене власноруч. І ось такі є, саме те, що йому треба. І глибину нормально тримає. Так, ну ще тут клаптик, який урався осінню з ливопади. Добре є, а кому не нравиться, хай йдуть лісом. І лапи так стоять, що не забиває. Сьогодні буде без матюків. Дякую за перегляд, всім удачі. А нашим хлопцям ДСУ респект і повага. І низький поклін. Все буде Україна. А тут на перекос пішов трохи.